Народний фронт завжди послідовно займає позицію дуже жорстку по окупації Криму та по кримським та по переслідуванням кримських татар. Як ви знаєте, член фракції Народний фронт пан Логвинський, наприклад, він є давнім юристом Меджлісу. І він займається системно питанням санкцій щодо тих людей, які ведуть бізнес у Криму. Він займається арештами активів окупантів. Те саме робимо ми, як члени Народного фронту. Я став одним з ініціаторів, наприклад, постанови про заклик до міжнародного співтовариства про засудження депортації кримських татар, про визнання депортації кримських татар актом геноциду. Та про засудження та протидію тим політичним переслідуванням, які зараз точаться у Криму щодо кримських татар. Тобто ми всі розуміємо, що путінська Росія як правонаступник Росії радянської, сталінської фактично Росії, яка прийняла на себе усі методи функціонування гітлерівської Германії, тобто такий радянський, а потім вже зараз російський фашизм, здійснює акт етноциду та геноциду фактично щодо кримських татар. Якщо в 44-му році їх примусово депортували з півострова, фактично зруйнувало їх життя та зруйнували життя фізично багатьох кримсько-татарських дітей, жінок, чоловіків під час депортації, коли були зроблені умови несумісні з життям. Зараз фактично продовження геноциду кримських татар Російська Федерація здійснює через політичні переслідування і етнонаціональні переслідування, бо саме кримські татари у Криму переслідуються по етнонаціональному принципу. Це є класичне визнання фашизму. Саме цей фашизм російський, він є правонаступником геноциду, який був створений кримським татарам в 44-му році. Нам потрібна більш жорстка політика держави щодо Кримського півострова. Це і блокада, енергетична блокада, скасування закону про спеціальну економічну зону, переслідування Росії в міжнародних судах, створення міжнародного трибуналу по російським злочинам у Криму та на окупованих територіях. І ми всі розуміємо, що кінець усіх цих переслідування всіх цього нового геноциду не може бути тільки після того, як звільнити Крим. Тобто ніякого усунення з порядку денного питання деокупації Криму у міжнародних перемовинах, у консультаціях з нашими партнерами не може бути.